Але тут спокій, яка тут тишина. Я дуже сильно люблю сюди приїжджати, друзі мої. Просто насолоджуватися цією тишиною і спокоєм, який можна знайти в цьому місці. Дуже весело, і ще й заїхати сюди не так і легко, і не на кожній машині заїдеш. Тому тут майже нема ніколи машин, ніколи нема людей. І воно знаходиться в самому місті, і так, знаєте, приємно трошки деколи втекти від того всього. Всім доброго дня з міста Едмонтона. І сьогодні я маю для вас хороші новини, трошки поговорю про мінімальну зарплату, що зміняється з 1 квітня. І це дуже важлива інформація, і бо це все стосується фінансів, а фінанси – це дуже важливо, тому що без хорошої зарплатні, хороших робіт ви не будете мати можливість на хороше і стабільне майбутнє тут в Канаді і всюди в світі взагалом. Тому додивіться до кінця, думаю, буде цікаво. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або Кредитна спілка «Будущність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі COET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебіт-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо. Допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео і дізнавайтеся більше. Багато хто приїде в Канаду або вже приїхав стикнуться з мінімальною зарплатнею. Тобто ви будете працювати на роботодавця, який буде вам платити мінімалку. Мінімалка досить так залежить від провінції, але на федеральному рівні, якщо ви будете працювати на якійсь організації, компанії, які регулюються федеральним урядом, то ви будете мати на даний момент, на сьогоднішній день, $15.55. А зараз я вам скажу, наскільки канадський уряд підвищив цю мінімальну зарплатню з 1 квітня. Як то кажуть, він вже буде це ефективно, офіційно. І я хочу вам це розказати, але перед тим, як я вам розкажу, хочу вам ще сказати таке. Бо багато з вас питали мене запитання, чи можемо ми вижити на мінімалку, чи ми зможемо тут в Канаді собі дати раду. Чесна моя думка, ви зможете вижити, бо це все буде залежати від вас і від того, як ви витрачаєте, які у вас витрати, чи у вас буде автомобіль, чи у вас не буде автомобіля. Але ви точно зможете вижити, якщо у вас двоє дорослих і ви двоє будете працювати. То я вам гарантую, що ви зможете вижити. Ну якщо це одна особа і у вас ще є діти, то це не буде легко, і я навіть не уявляю, як людям деяким в таких ситуаціях є нелегко, тому що ви можете точно забути про автомобіль, і ви просто мусите економити фактично на всьому, щоб просто могти і мати змогу заплатити свої комунальні послуги. І я завжди про це говорив на протязі року на цьому каналі, що я розумію, що багато з вас їдуть без чоловіків, чи навіть я бачив, що деякі чоловіки приїжджають і ще чекають, їхні жінки ще чекають на візу COET. Тобто, в принципі, сім'ї трошки розкидані, розірвані, на жаль, поки що. Але я це розумію, але якщо ви хочете безпечно, щоб почуватися добре, то ви мусите двоє в Канаді працювати. Канада просто така держава, що вона просто зроблена для того. Нема різниці навіть просто працювати 16 годин. Якщо чоловік буде працювати 16 годин, він себе персонально вб'є. А якщо жінка буде працювати 8 годин і чоловік 8 годин, і якщо ви ще зможете мінятися, наприклад, чоловік буде працювати вночі або жінка вночі, і навпаки, то ви зможете і з дітьми сидіти, хтось з вас, і заробляти, і мати нормальне в загальному майбутнє. Тепер давайте я вам скажу, наскільки ж канадський уряд підняв мінімальну зарплату на федеральному рівні в федеральних приватних секторах, федеральному приватному секторі. Підняв канадський уряд на цілий долар. Тобто тепер з 1 квітня замість 15.55 люди будуть получати 16.55. Чому вони це зробили? Вони це зробили, тому що в Канаді за 2022 рік інфляція пішла аж на 7% вгору. І таким чином вони хочуть трошки полегшити фінансову ситуацію для деяких людей, підвищувати фактично їхню мінімальну зарплатню. Звичайно, долар годину, ви можете собі думаєте, це не є така величезна різниця, але це не забувайте, що це мінімалка, це мінімальна зарплатня, і 16.55 на мінімалку, я думаю, що це досить так і непогано, і краще, ніж 15.55. І це вже показує, що уряд переживає за людей, це показує, що уряд не закриває очі на це, і показує, що уряд хоче допомогти суспільству і економіці, і щоб не було
більше і більше ніяких проблем, і щоб люди могли нормально собі платити. І деяким людям дійсно деколи не вистачає просто 100, 200, 300 доларів в місяць, і тут от вже вони зможуть собі це покрити і зробити. Ця зарплатня буде стосуватися людей, які займаються кур'єрним сервісом, люди, які працюють в банках, на залізниці, робочі на дорозі. Все повністю, що контролює федеральний уряд. Федеральний уряд в загальному контролює більшості всім, але, наприклад, є компанії, які не контролюються і не регулюються федеральним урядом, а регулюються провінційним урядом. І коли провінційний уряд контролює всі ці професії, роботи, то вони тоді мусять платити мінімальну зарплатню, яка стосується суто провінції. Але це новина непогана для людей, які дійсно попадуть в цей сектор, і може ви вже там є в цьому секторі, то ви маєте очікувати, що вам піднімлять зарплату на цілий долар. І для мене це хороша новина, і я думаю, для людей, які також отримують цього щось, або навіть люди, які планують попасти в цей сектор і працювати в майбутньому, то у вас буде трошки на початок більша зарплатня і трошки можете собі руки на 1% розв'язати. І це вартує того, щоб зняти про це відео і вам це все розповісти. Прийшов час закінчувати ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, і ви для себе дізналися якусь важливу інформацію. Вважаю вам всім тільки всього найкращого. І до наступних відео з вами. Вони будуть дуже-дуже скоро.